Фракція Радикальної партії голосує за законопроект про спецконфіскацію, бо це 1,5 мільярда доларів, як мінімум, які вкрадені бандою Януковича. Ці гроші заморожені, лежать в Ощадбанку. За моєю інформацією, зараз докладається зусилля, щоб через підставні, зокрема офшорні компанії, вивести ці гроші з України. І тому ці гроші мають бути повернуті українцям туди, звідки вони були вкрадені, і спрямовані на фінансування соціальних програм, підвищення зарплат, пенсій, забезпечення державних програм безплатних ліків для українських громадян і на програми фінансування української армії. А як, ну, знову ж таки, ви можете прокоментувати ось цю ситуацію, що його вже стільки разів не могли внести до порядку денного, переписували? І ось, зокрема, чи знайомі ви з останньою редакцією, ось те, що сьогодні будуть намагатися вносити до порядку денного? Я думаю, що причини, чому не підтримують депутати цей закон, дві. Перше, і я думаю, що головна причина, що вони примірюють цей закон на себе. Багато хто примірює з тих, хто не голосує. А друга причина, мовляв, це позасудовий спосіб конфіскації майна. Я не згоден з цим, адже йдеться не про майно, яке нажите чесно, а закон стосується майна, грошей вкрадених. Вкрадені в українців гроші повинні бути їм повернуті. Всі, хто не голосує за те, щоб українцям віддати гроші, є співучасниками цих грабежів. Наскільки докорінно, то, знову ж таки, якщо брати до уваги те, що було прописано ще на самому початку, і так багато суперечностей викликало, і от остання, ось ця вже 14-та редакція, там з доповненням, наскільки докорінно все це відрізняється? Тому що деякі народні депутати говорять, що це вже всі суперечності. Всі суперечності можуть бути усунуті. Є відоме прислів'я: хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. Тому ми пропонуємо шукати не причини, а можливості і вернути вкрадені в українців гроші до державного бюджету. Тому що коли влада розказує, що немає грошей на підвищення пенсій, зарплат і інші соціальні програми, на фінансування оборонних програм, то це в тому числі через те, що мільярди доларів, які по всьому світу розкидані, виведені з України на офшорні компанії Лазаренком, Тимошенком, Януковичем, його оточенням, всі ці гроші мають бути повернуті до України з офшорів, спрямовані до державного бюджету на фінансування програм, вкрай необхідних нашим рідним українцям. А пане Олеже, ну звичайно ж, не можемо з вами не повернутися до ранкового засідання Верховної Ради, де головними, ну мабуть, ньюзмейкерами, які якраз стали Сергій Лещенко і Іван Мельничук. Як ви можете пояснити те, що, ну, депутати от з'ясовують між собою стосунки, а не працюють? І як, ну от, знову ж таки, ваші, можливо, якісь рецепти і поради? Я вважаю, що будь-які фізичні з'ясування стосунків – це дискредитація українського парламенту. Це той випадок, коли сила є, ума не надо. Якщо у цих мускулистих кенгуру, які скакають по залу і з'ясовують, хто з них сильніший, багато сил, хай беруть лопату і на фронт окопи копати. В українському парламенті треба працювати, приймати закони для того, щоб дати українцям роботу, зарплату, гідне життя, стабільність, мир відновити, армію фінансувати і захищати кожного українця. А коли депутати між собою як мавпи б'ються, це дискредитує нашу рідну країну. Ну і у цьому контексті, звичайно ж, не можу не спитати у вас, а чому досі, це ж не перша, так, і не єдина бійка, яку ми спостерігаємо у Верховній Раді, штовханина. Чому досі, от, попри обурення і народних депутатів, і спікера парламенту, жодних, ну навіть адміністративних стягнень, не кажучи вже про якісь там публічні догани, не було висловлено народним депутатам? Чому так відбувається? В країні бардак. Люди від цього втомились. Цей бардак розповсюджується на парламент. Треба залізною рукою навести порядок в нашій державі. Залізною рукою. Хватить махновщини, хватить безпреділа і анархії. Тому що від цього не захищений жоден українець. Людям треба спокій і мир, і робота з достойною зарплатою. Оце завдання цих дармоїдів. Не хочуть – ми їх заставимо. Не можуть – нехай йдуть на фронт копати окопи.
Ну, тут появилось такое сообщение, хотела вас попросить прокомментировать, что вопрос транша для Украины не стоит в повестке дня Международного валютного фонда аж до 17 февраля. А нам тут уже и министр финансов Александр Данилюк и президент пообещали, что в начале февраля Украина получит четвертый транш МВФ. Скажите, пожалуйста, коли рідні українці отримують ці гроші? А я не впевнений, чи треба рідним українцям ці гроші. Тому що коли ці гроші запозичені в міжнародних організаціях йдуть на латання бюджетних дірок, завтра їх треба з процентами повертати. Тому ми переконані, що кредити можна брати за однією умовою, коли вони йдуть на модернізацію промислових підприємств, на здешевлення кредитів, на працевлаштування, на масштабні інфраструктурні проекти. От куди треба брати гроші, щоб завтра була можливість їх повернути з процентами. Щодо обіцянок президента Порошенка, Данилюка, нам уже багато чого обіцяли. І безвіз до грудня місяця, і долар по 8 гривень. Тому обіцянка цяцянка, на жаль, наших людей тримають за дураків. Тому ми не обіцяємо, радикальна партія пропонує конкретний план подолання бідності, економічного зростання, працевлаштування в українців. І для того, щоб ми не набиралися кредитів, як сучка Блох, як казав один відомий класик, ми повинні міняти тут, в Україні, грошово-кредитну політику, монетарну політику, економічну політику, дешеві кредити, підтримка національного виробника, модернізація основних фондів, які зношені на 90%, зміна структури нашого експорту, який сьогодні 90% – це сировина, яка залежить від кон'юнктури на зовнішніх ринках. І такий як наслідок, і як головний результат – це утримання стабільності курсу гривні не за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, не за рахунок вимивання золотовалютних запасів, а за рахунок експортної виручки, за рахунок якомога більшої і кращої роботи нашої економіки, щоб гроші, валюта не виводили з України, а навпаки привозили в Україну, щоб ми більше за кордон продавали власної продукції. І коли уряд і влада говорить про підтримку малого, середнього бізнесу, дерегуляція і все інше – це важливо, але найважливіша підтримка для малого бізнесу, щоб в українців були гроші, щоб вони могли піти в магазин і купити любий товар. Ото найкраща підтримка для бізнесу. Тому радикальна партія голосує за радикальне підвищення зарплат, пенсій, доходів українців. І ми вважаємо, що всі ті, хто не підтримав вдвічі збільшення мінімальної зарплати, це вороги трудового українського народу. Тому що людина за 1500 гривень зарплати пенсії в місяць прожити не може. І тому ми наполягатимемо на тому, щоб і далі збільшувати зарплати, пенсії і підтримувати національне виробництво. Скажите, пожалуйста, что общего между народным депутатом Алексеем Гончаренко и народным депутатом Надеждой Савченко, поскольку ваш коллега по фракции Андрей Лозовой назвал Гончаренко Савченко 2. Что он имел в виду? Різниця між Гончаренком і Савченком одна, нижче пояса. А все, що вище пояса, вони однакові. Обидва дебіли. Два дебіла – велика сила. Тому що розмальовувати Берлінську стіну для німців, наших стратегічних партнерів, ворогів не треба, коли є такі друзі. Пане Олеже, ну і ми не можемо ще не поставити вам питання стосовно законопроекту про Конституційний суд. Сьогодні перше читання, відповідний документ пройшов. Ви сказали, що ваша фракція не підтримуватиме відповідний законопроект. Як пояснити свою позицію? Наша позиція дуже чітка. Якщо ми говоримо про формування судової гілки влади, то в першу чергу судді мають відповідати за свої дії. Коли Конституційний суд у нинішньому складі ще за часів Януковича допомагав йому узурпувати владу, скасувавши діючу Конституцію, вони за це не відповіли з однієї причини, тому що вони домовились з нинішньою владою і з нинішнім президентом. Крім того, ми заперечуємо, щоб у суддів були зарплати по 300 тисяч гривень на місяць, тому що не може бути такого величезного розриву між зарплатами людей простих і суддів. Ми розуміємо необхідність високих зарплат для суддів, але не по 300 тисяч.
тисяч. Зарплати суддів, депутатів, чиновників повинні залежати від економічного зростання в країні. Крім того, ми наполягаємо на як жорсткішій відповідальності суддів. Тому що коли вони приймають незаконні рішення, за які українці сьогодні платять своїм життям, а я стверджую, що саме рішення Конституційного суду від 2010 року про скасування Конституції було одним із каталізаторів, які призвели сьогодні до війни на Донбасі, до анексії Криму, до окупації частини нашої території, до того, що ллється кров українських людей. Відповідальність за це несе не тільки Янукович, а й ті, хто йому допомагав узурпувати владу. Судді Конституційного суду, які по сьогоднішній день не відповіли. Тому владі треба не домовлятися із цими злочинцями в малинових мантіях, а притягувати їх до відповідальності. Саме тому ми за це не голосуємо, тому що реальної судової реформи в Україні не відбувається. Українці не бачать справедливості, українці не можуть захистити свої права. Ми бачимо перерозподіл повноважень, намагання президента керувати судовою гілкою влади. Реальна незалежність судової системи лише тоді, коли нею не керуватиме ні президент, ні парламент, коли вони будуть керуватися лише законом і Господом Богом. Дуже дякую вам, пане Олеже, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, з кулуарів парламенту ми спілкувалися наживо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком.